Пані Ірина займається кульовою стрільбою понад 10 років. Стріляє влучніше конкуренток та посідає призові місця. Каже, може дати фору й чоловікам. За спортивну кар'єру в особистому заліку здобула 4 золота та 1 бронзу. Після школи я, як всі, поступила вчитися. От, і мене пригласили в секцію кульової стрільби. З цього все почалося, з одного дзвінка. Сорівнуються, допустим, не тільки люди з такими фізичними особливостями, як у мене, а й люди, які, допустим, використовують коляску, сидять на колясці, які не можуть передвигатися самостійно. Іван вирішив спробувати свої сили у польовій стрільбі також 10 років тому. Тепер без спортивної рушниці не може уявити свого життя. До будь-яких змагань готується серйозно. В різні періоди йде по-різному, там перед такими серйозними соревнованнями там кожен день по 6 годин, а так 3-4 дні в неділю по 3-4 години. За словами тренера Михайла Малькевича, щоб досягнути певних вершин, не обійтись без тренувань та гарного інвентаря. Яка доля тренерська тут? Тут тяжко казати, бо коли до тебе приходить спортсмен-початківець, ти йому і тато, і мама, і ніс підтираєш, і вчиш його. А коли працюєш з такими спортсменами, як чемпіони світу, то тут тільки потрібно наглядати за їх процесом. А вони вже вміють практично все. На Паралімпіаду, яка відбудеться в японському Токіо у 2020 році, спортсмени налаштовані рішуче. Мають намір привезти не одну нагороду. Христина Малікова, Костянтин Кесер, Open News, телеканал «Відкритий».